Все, що є на городі, все буду консервувати. Огірки, помідори, кабачки, баклажани. Вже варення зробила? Я маліну роблю з цукром в холодильник. Попит на овочі та фрукти для консервації, як правило, спостерігається з початку серпня. Але цього року, завдяки погодним умовам, ситуація трошки змінилась. Ніна Васильівна вирощує і продає ягоди та фрукти вже більше 20 років. Каже, що через оптимальну температуру цього літа урожай вдався на 5 з плюсом. Дуже багато ягоди в цьому році зародило, так що беруть все, свіжі ягоди, це вітаміни. Саме більше беруться малину, смородину. Півлітрову банку малини можна купити за 8 гривень, а смородини – за 10. Це найпопулярніші ягоди, з яких готують варення. Менший попит на шовковицю та агрус. Серед любителів консервації користуються попитом і фрукти. Адже асортимент багатий, та й ціна не дуже висока. До прикладу, кілограм абрикос можна купити за 15 гривень. Саме більше беруть абрикоси і персик. Сліва. Майже кожний з покупців, з котрими нам вдалося поспілкуватися на ринку, запевнив – готує консервації вітамінів на зиму. І правильно робить, кажуть медики. Бо навіть після термічної обробки у варенні зберігаються потрібні організму взимку мікроелементи. Вся консервація, вона полезна. Звісно, треба дивитися, скажімо, які ягоди, де ви покупаєте. Потому что если покупать с пестицидами и с нитратами, то даже они в живьем, они не будут, не принесут вам никакой пользы. Сохраняется в основном витамин С, естественно, потому что является уникальным источником витамина С. Это имеется в виду вот все продукты растительного происхождения, овощи, плоды, ягоды и фрукты. А методики, которые при этом существуют, они действительно позволяют это все сохранить. Благодаря любым видам консервации, все равно они в минорном количестве они остаются. Кирило Фільчаков, Сергій Захаров для інформаційного випуску.